Наприкінці минулого тижня директор Федерального бюро розслідувань Джеймс Комі оголосив про поновлення розслідування справи про листування Гіларі Клінтон. Приводом для цього стали нові листи, виявлені в рамках іншої справи. Нові факти про поштовий скандал. Йдеться про чоловіка помічниці Клінтон Ентоні Вінера. ФБР підозрює його у листуванні відвертого змісту з неповнолітньою. На його електронних пристроях були виявлені раніше невідомі листи його дружини, які можуть мати стосунок до справи Клінтон. ФБР має намір оцінити, чи є в цих файлах конфіденційна інформація. Для порушення кримінальної справи немає підстав. Скандал довкола електронного листування Гіларі Клінтон вибухнув торік у березні. В той час, коли Клінтон обіймала посаду держсекретаря США, у 2009-2013 роках вона використовувала приватну поштову скриньку у службових цілях, що є серйозним порушенням правил внутрішньої безпеки. Через приватну пошту, зокрема, передавалися секретні дані, заявляли ФБР. При цьому Джеймс Комі тоді ж заявив, для кримінальної справи проти Гіларі Клінтон немає підстав. Реакція штабу Гіларі Клінтон. У відповідь на заяви ФБР у штабі Гіларі Клінтон звинуватили Джеймса Комі у публічному оприлюдненні фактів про ще не завершене розслідування і запропонували колишнім федеральним прокурорам засудити його дії. У листі проти Комі йдеться цитата. «Дії ФБР не відповідають ухваленій в Мін'юсті політиці та суперечать практиці, якою дотримувалися представники обох партій під час минулих виборів. Сама Клінтон заявила, що, цитую, громадськість заслуговує на отримання повних фактів, але вони навряд чи змінять попередні рішення ФБР. Соратники Клінтон по демократичній партії взагалі запідозрили главу ФБР у тому, що він грає на руку Трампу і Путіну». Реакція Дональда Трампа. Дональд Трамп негайно поспішив заявити. Все це доводить, що Гіларі Клінтон не підходить для роботи главою Білого Дому, і її треба дискваліфікувати. Республіканець переконаний, що Міністерство юстиції покриває Клінтон, навмисно приховуючи сліди скоєних нею злочинів. А цей скандал буде переслідувати її ще довгі роки, незалежно від результатів президентських виборів. Непідходящий момент. За словами спостерігачів, для Клінтон відновлення розслідування є дуже недоречним, адже до виборів лишився лише тиждень. Останнім часом багато опитувань свідчили про перемогу Клінтон у дебатах та вказували на її перевагу над Трампом. Втім, експерти зазначають, нове розслідування може викликати сумніви у виборців.